Позиція така, що якщо люди були обрані, вони мають приймати участь безпосередньо в засіданні тих рад депутатами, яких вони є. Але разом з тим, в більшості випадків наші депутати – це люди справи. Тобто це люди, які дійсно ведуть справу, в яких працюють багато людей. Тому я не виключаю, що є такі засідання, на яких розглядаються неважливі питання з точки зору наших практичних людей, і вони не з'являються на такі засідання. Це не законодавчі органи типу Верховної Ради, в яких треба обов'язково голосувати. Тому я не виключаю, що в період, наприклад, посівної жни у багатьох інших речей наші депутати працюють безпосередньо у полі, а з'являються на засіданні рад тоді, коли треба приймати якісь концептуальні рішення.